Безоплатну вторинну правову допомогу держава надає у кримінальних провадженнях, а також у цивільних і адміністративних справах. Цьогоріч тих, хто може скористатися таким правом, побільшало. Дуже невелике коло осіб мало право на таку допомогу, як мало забезпечене, оскільки поріг в минулому році це було 1200 гривень для осіб непрацездатних і 1600 для працездатних осіб. Причому бралось до уваги сукупний дохід всієї сім'ї, зі слів Ірини Хондо. Її інша проблема полягала у тому, що особи, які виїхали з окупованих територій, претендувати на безоплатну правову допомогу могли лише в окремих випадках. Ми їм могли надати таку допомогу лише якщо вони попадали під категорію малозабезпечених. Або у випадку, коли наші адвокати працювали пробону, тобто безоплатно, і третя дуже вразлива категорія це учасники АТО, оскільки відповідно до закону про безоплатну правову допомогу вони підлягали категорії осіб, які мають статус закону про статус ветеранів війни гарантіях соціального захисту, і ми таку допомогу їх надавали лише в соціальних питаннях. Якщо малозабезпечені мали право на всі види послуг, то ці особи лише соціальний захист. З початку цього року розповідає Ірина Хондогій, були внесені зміни як у закон про безоплатну правову допомогу, так і в низку інших. А відтак, внутрішньопереміщені особи отримали право на адвокатську допомогу з усіх питань. Теж саме стосується і учасників АТО. Змінилися також вимоги до поняття малозабезпеченості. Тепер, аби людина змогла. Отримати безкоштовну допомогу юриста її дохід не має перевищувати розмір двох прожиткових мінімумів. Якщо простіше по грошах, то це буде так. Особи, які не працездатні, їх середній дохід повинен бути не більше 2494 гривні на місяць. А для працездатних це 3200, все ж таки в два рази. Різниця, і набагато більше осіб тепер мають таке право. Зі слів Ірини Хондогій за січень за правовою допомогою звернулися близько півтори тисячі осіб. Минулоріч ця цифра була вдвічі меншою. До слова бюро правової допомоги діють у кожному районному центрі нашої області.